В Одеському регіоні за добу 15 нових випадків захворювання на COVID-19. Шестеро захворілих – одесити. Такі дані станом на ранок 8 травня оприлюднив обласний лабораторний центр МОЗ. Коронавірусну інфекцію виявили в підлітка. Це 13-річна дівчинка. Вона перебуває вдома на самоізоляції з матір'ю, яка також отримала позитивний результат тесту. Віруси підтвердили ще у 4 дітей від 4 місяців до 17 років. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні, всі в задовільному стані. В Одеській області вже 583 людини мають діагноз COVID-19. За кількістю інфікованих наш регіон посідає 10-те місце в Україні. Про це розповів головний санітарний лікар Одещини Віталій Гончаров. Майже в два рази знизилась середньодобова реєстрація підозрілих випадків на коронавірусну інфекцію. Якщо ми реєстрували до 40 випадків, то зараз в середньому за добу ми реєструємо до 25 випадків. Це пояснюється особливостями клінічного перебігу захворювання. За останні дні майже 60% лабораторно підтверджених хворих має безсимптомний перебіг і виявляються лише при лабораторному обстеженні як контактні в осередках. В інфекційній лікарні на стаціонарі перебуває 21 пацієнт з підтвердженим діагнозом. Троє в тяжкому стані, один з них підімкнений до апарату штучної вентиляції легень. Наразі в Одесі зареєстровано 13 випадків одужання від COVID-19.